Всім привіт-привіт! Ви на каналі E-Games. Мене звати Ігор. Поряд Ілля. Ні, не тільки поряд, а наконець-то. Ну, нарешті тоді вже будемо говорити. Да, трошечки одужав, тепер можна і вечірній Unmatched влаштовувати. Ага. І, як ви здогадалися, це дійсно вечірній Unmatched. І цього разу буде цікавезний бій. Цікавезний бій про що? Про зустріч двох дуже цікавих персонажів. З одного боку, це буде улюбленець Іллі Шерлок Голмс. Знову я за нього граю. Як не дивно. Да. Це Шерлок Голмс, він боєць ближнього бою, 16 одиниць здоров'я, йому допомагає доктор Ватсон, який є бійцем дальнього бою, 8 одиниць здоров'я, переміщується на 2. І ключова властивість Шерлока Голмса, що суперник не може скасувати ефект карти зі словом Голмс і доктор Ватсон. Все? Запам'ятали? Так, і я граю за Біовульфа. Це боєць ближнього бою, 17 одиниць здоров'я, йому допомагає Віглав, теж боєць ближнього бою, 9 одиниць здоров'я, переміщення на 2. І його властивість наступна. Біовульф розпочинає гру з однією одиницею люті. Коли Біовульф зазнає поранень, він здобуває одну лють. Біовульф може мати максимум 3 люті. У нього карти, які з цим пов'язані. Так, в принципі, ми вже, так, хто, ти вирішив, що ти будеш першим ходити, я правильно розумію? Ага. Добре, тоді що, набираємо наші перші 5 карт, і поки ми набираємо, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишати коментарі, і хочеться подякувати всім друзям каналу, які вже долучилися до підтримки каналу. Якщо ви ще не долучилися, залишилися кошти після донатів на ЗСУ, будь ласка, в описі до відео є посилання, як долучитися до підтримки. Ну, а раджу вам наливати бокал кави або чаю і насолоджуватися цим чудовим боєм. Як ти думаєш, шанси в мене є? Ні. Немає, так? Да? Маневр. Добре, я хоч карти подивлюся, що в мене, що в мене прийшло. Один. Два. Угу. Ще один маневр. Угу. Один. Один. Ну, ти походи. Так. Якщо ти підставляєшся, скоріш за все, в тебе є контрудар. Да? Так, контрудар з суміжним бійцем. Ні? Угу. Поки ти ну, там добре. Карти, ми можемо подумати, що ти будеш робити. Правильно? Правильно. Так, да, подумай. Незвісно, ти не будеш бігти мене атакувати, хоча це було би цікаво. Ну, точно було б цікаво, да, погоджуюсь. Ну, так іди біжи битися. Так, а може мені спочатку вбити твого доктора Ватсона? А я тебе вб'ю тоді. Було б непогано. А я тоді вб'ю твого Беовульфа, за якого ти граєш. Не факт, що ти його вб'єш. Вб'ю. Не факт, що ти його вб'єш. Ігор, ну ти ж граєш за Беовульфа. Маневр. Ти ж трохи, але знаєш карти. Чи ні? Так, я маневр зробив один, і тепер буду робити наступну історію. Ні, ти будеш спочатку ходити маневром, правильно? Ну, звісно. А, наприклад, ось сюди, так? Да, як би що. Як би що. Ну все, залишаємо фігурки. Так, угу. Ні. Не чіпай мою фігурку. Не чіпай мою фігурку. Угу. Ну, хоч я з іншого боку. Ладно, давай, один і раз-два. Отак от ми зробимо. О, бачиш, ось так треба було. Добре. Тоді пан Біовульф буде атакувати пана... А чому в тебе 17, а в мене 16? Тому що в мене більше очок здоров'я. Капець. А зараз буде ще більша різниця, тому що ми що робимо? Ми атакуємо пана... Да. Шерлока Голмса і перемагаємо.
Да. Ну, що, ти захищаєшся? Да. Ну, окей. Каверна. А, доленосний бій, і я тебе піймав, тому тобі два поранення. Хо-хо. У мене не спрацювала властивість, але це дуже непогано. А, все, я походив. Ага, тепер я. Давай. Так, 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 так. Давай-ка маневр. Давай маневр. Один. Угу. Друга діє. А розмістіть доктора Ватсона на комірці суміжно з Голмсом. Голмс відомлює одну одиницю здоров'я і візьміть одну карту. Угу. Треба хоч колись використати такі карти. Добре. Походив, да? У мене 7 карт, Ігорю. Буває. Що ти будеш робити? Що я буду робити? Я думаю, що я хочу зробити. Ну, думай, що ти хочеш зробити. Я думаю, що я хочу, наприклад, зробити... Наприклад, зробити наступну історію. Яку саме, Ігорю? Я думаю... Не тисни на мене. Ти думаєш довго. Буває. Ти добре думаєш. Буває. Давайте тоді ми зіграємо ось такий вивер – це натиск і відвага. Вибір суперника, він скидає одну випадкову карту, здобути кількість одиниць люті рівно значенню поліпшення скинутої карти. Мені підтасовувати можна? Скидай. Ні, давай, ти потасуй, я виберу карту, яку... Давай я виберу. Я виберу. Давай білого вольфа, наприклад. Давай, ось ця карта. Я скидаю сильну карту, якою може вбити мене Гомс. Такі карти в нього всього дві. А я отримую дві люті, мені цього достатньо, тому що всього я можу мати три люті. Ну, дякую. Будь ласочка, там. Будь ласочка. Будь ласочка. І я думаю, що на фоні цього ми можемо ще зробити дуже кльову штуку. Ми можемо зробити маневр. Ха-ха-ха! От так от, неочікувано. Крута штука. Раз. Ну, окей. Добре. Маневр. Угу. Один-два. І... Розмістіть доктора Вотсона на комірці суміжним з Голмсом, тобто так. Сюди. Угу. Одну одиницю здоров'я і одну карточку. Угу. Все. Добре. Я відлікувався. Так. Добре. Ага. Залишусь. Добре. Поїхали, маневр. Так. Раз, два. Раз. І давайте зробимо наступним чином. Так, давайте зробимо наступним чином. Що ж мені тут краще зробити? Що саме? Давайте Біовульф буде атакувати Голмса. Голмса? Да. А це не циферка 4? Зіграв елементарно. Зіграйте цю карту горілиць. Спробуйте вгадати значення карти, вказаної на карті суперника під час бою. Якщо вгадали значення на карті суперника, скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення атаки. Не вгадав. Це старовинна реліквія. Ефект цієї карти не можна скасувати. Під час бою можете втратити, навіть якщо б ти вгадав, її не можна скасувати. Ну, я поранені б скасував би. Да. Тоді, так, якщо значення цієї карти, скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення. Ну, так, да, значення б, так, да, ефекти б залишилися. Під час бою можете витратити 2 одиниці люті, щоб значення цієї карти дорівнювало 5. Можете витратити 1 лють, щоб поліпшити цю карту. Тобто, за великим рахунком, я можу або 1 лють витратити і поліпшити, Якщо ти цього хочеш. Можеш нічого не робити взагалі. Так,
Та, в принципі, я не проти. Я не проти. Я хочу витратити одну лють, я її витрачаю. І поліпшую карту атаки. Відповідно, в мене плюс 2. 3 плюс 2 – це 5. Тобі на 3 захищайся, тобі 2 летить. Знову 2. Знову Ватсон буде щось робити, лікувати першою допомогою. Так, це в нас була моя друга дія. Да? Першою я підійшов, другою атакував. Правильно? Так. Да. Добре. Ну, давай тоді цей Шерлок Голмс буде бити Біовульфа. Шерлок Голмс буде бити Біовульфа. Звісно ж. А як і що? По-іншому не може все бути. Добре. Тому що це контрудар. Угу. А в тебе... Рівний Гренделю. Негайно. Можете витратити 2 одиниці люті, якщо зробили це. Ворожий боєць, що бере участь у бою, зазнає кількість поранень рівної базовому значенню зіграної ним карти. Я витрачаю 2 люті. Тобі летить 3. У мене вже 11. Відповідно, 3 проти 3. Я заблокував. І після бою, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що бере участь у битві, завдайте 2 поранення в вашому бійцеві. Раз, два, і одна лють в мене відновлюється. Оскільки я, коли Біовульф зазнає поранення, він здобуває одиницю люті. Таке собі, якщо чесно. Угу. Розмін не дуже. Ну, звісно. Це моя перша дія. Так. А друга дія треба підтвердити. Підтвердити підозру. А це буде цифра 3. Давай прочитаємо. Виберіть суперника, назвіть число. Цей суперник повинен вибрати і скинути одну карту з відповідним значенням атаки чи оборони. Його герой зазнає кількість поранень рівного значення поліпшення скинутої карти. Якщо суперник не має карти з названим числом, він повинен показати свою руку. На 3, так? Да? 3. 4, боже мій. Угу. Прибирай. Тепер моя. Ігорю. Тепер Ігорю. Моя. Ігорю. Ігорю. А добре. Що мені тепер робити? Добре, атакую Голмса. 4. Ну, вгадав. Я другу твою карту таким, в тебе не лишилося таких карт. Не лишилося таких карт. І це, в принципі, з одного боку непогано. Це з одного боку. А з іншого таке собі. Це з одного боку непогано, і я роблю маневр. Раз. Ну куди ти тікаєш? Ну це ж не цікаво. Раз. Все, отак. Це ж не цікаво. Угу. Маневр. Угу. Один, один. Угу. 4. Сутичка, ну, скидаю, і мені одиничка. Чому воно так мало завдає урону? Все? А, ти зробив маневр і зробив оцю капасть. Добре, маневр. Так. Так, ну давайте ми зробимо таку історію. Маневр. Маневр і Віглаф атакує доктора Ватсона. Давай. Ти не можеш захищатися цією картою. Добре. Вік живе, вік учись. Віглаф, готовий до бою. На 3. Проти 3. Після бою, якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Ти переміг. Після бою Віглаф може помінятися комірками з Біовульфом. Я міняюся комірками з Біовульфом і я беру карту. Ти не брав карту? Взяв. Ти не можеш брати карту. Так ти ж сказав. Якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти карту. А суперник я поверну ти свою карту. Ти сказав. А на що ти дивишся її? Я не... Ти сказав, що я беру карту. Ваш суперник бере карту. Ти сказав, що я беру карту. Прибирай свою на цьому, на відео є. Я певен.
Так, ну давай. Ходи. Вихід. Заплутаєш тут. Так, стоп. А я зробив... Я робив маневр, да? Я зробив маневр і атаку. Помню. Ти мене заплутав своїми оціми штуками. За ти мене заплутав. От підкажіть в коментарі, я зробив дві дії чи все ж таки одну? Одну, по-моєму. Це попередній хід був. Це був попередній хід, да. А я сюди підійшов тоді вплотну? Чи я все ж таки зробив? Добре, давай, ходи. Твій хід. Заговорив мені зуби, давай. Сам заговорив. Сказав, тут треба карта. Що ти робиш? Маневр. А, ти перейшов сюди, да? Раз-два. Угу. Б'ю цього оці. А, револьвер ти знайшовся, да? Так. Да. Ну... Добре, давай захищаюсь. Ні, стой. А я зараз відкрию, ти маєш бути покласти на карту. Револьвер, стріляй свій револьвер. А я не хочу. Окей, добре, тоді в мене каверза, мені летить цього одиничка, але в тебе нічого більше не спрацьовує. А ти поміняв? Ні. Ні, тепер мій хід. Так, мені прилетіла одиничка, я отримую одну... Стой, а ти ж не можеш зі я словами можу... доктор Вотсон. Зі словами доктор Вотсон. А, точно, не тільки Гомс, але й доктор Вотсон. Погоджусь. Якщо доктор Вотсон суміжний з Гомсом, вони обидва відновлюють по одиниці здоров'я. Да? Вони обидва відновлюють по одиниці здоров'я. Добре. Погоджуюсь, да. Я чомусь забув, що там і доктор Вотсон теж. Окей. Окей. Добре, давайте робити наступним чином. Я хочу золотий банкетний ріг зіграти. Витрати будь-яку кількість одиниць люті. За кожну витрачену одиниць люті виберіть один ефект. Кожен з ефектів можна вибрати лише раз. Я витрачаю одну одиницю люті для того, щоб взяти дві карти. Ага. І взяти три люті? Є там така дія? Немає, на жаль. Але було б непогано, якби це було, але немає. Так, ну добре, я думаю, що я можу витратити ще одну лють на те, щоб взяти ще дві карти. Раз, два. Все, я витратив дві люті і... А, я не можу так. Тільки я не дивлюсь, не дивився карти, які я взяв. Точно? Точно. Я можу вибрати один ефект, можна лише раз. Тому я можу відновити дві одиниці здоров'я собі, але я думаю, що є в цьому сенс, чи немає. Да, є в цьому сенс. Давайте раз-два, в мене 15 одиниць здоров'я. Так, і тепер я хочу... У мене дві карти. Добре, тепер в мене віглав буде бити пана Шерлока Голмса. Сутичка. А, ну все. Ви можете змінити значення атаки чи оборону зборника на і значення поліпшення. Я міняю. Ну так давайте ж нормально проговорю. Детективний метод. Окей. Ти поміняв, да? Конечно. Один проти трьох. Ну, не пробив. Добре. Ну, це не добре, звісно, але окей, хай буде так. Ходи. У мене мало карт. Цілих одна, тож я відступаю. Маневр. Ще один маневр. Угу. В ліс. Добре. Маневр. Раз, два. Раз, два. Ще один маневр. Так. Раз, два. Раз, два. Отак. Раз, два, три, чотири. Да. Зрозумів. Давай ще один маневр. Давай. І ще один маневр. Ходи. Угу. Маневр. Ми ставимо сюди. Раз, два. Ми ставимо сюди. І натиск та відвага.
Виберіть суперника, він скидає одну випадкову карту, здобути кількість одиниць люті рівню значення поліпшення скинутої карти. Давайте ось цю, і це в нас контрудар, але я всього одиницю люті. Карта непогана, але одиницю люті собі взяв. Твій хід? Давай. Виключити неможливо. І що ти хочеш? Ну, виберіть суперника, подивіться його руки і виберіть одну карту, яку він має скинути. Оце. Рівний Гренделю? Да. Окей. Давай. Чи хоча? Не буду я тебе кошмарити. Ну, давай. Давай я буду потім бити цього. Стріляєш знову? Так. Да. Захищаюсь. Тільки я лікуватися буду. Угу, я бачу револьвер твій. Не лікує він. Але на три. Раз, два, лікує тебе. Три. І я отримую одиничку люті. Угу. Так, добре. Маневр. Ти в атаку чи що? Ну, чи що? Чи що? Чи відступати? Чи що? В тебе, до речі, теж 8 одиниць до життя. 12. Так. Давай ми зробимо наступним чином. Угу. Давайте раз, два. Нічого собі. Раз, два. За що ти таке робиш? І атакую пана Шерлока. Шерлока, добре. А ким? Біовульфом. Детективний метод. Окей. Одиничка. Під час бою ви можете замінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення. Одиничка. Поміняв? Так. Окей, інфекції карти не можна скасувати. Під час бою можете витратити 2 одиниці люті, щоб значення цієї карти дорівнювало 5. Я витрачаю 2 одиниці люті, і тепер мене 5 проти твоїх 3, тобі 2 летить. Але я замінюю. Ну, так, ти замінив, а я потім зіграв оцю... В тебе ж як оборонця спочатку спрацьовувала стивість. Капець. Бу-бум. Я маневрую. Добре. 1-2. Угу. Давай по цьому. Хто? Цей. Стріляє знову? Ага. Ну, давай. Розрядив ти весь свій револьвер. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Але я не переміг. Я отримав одне поранення і одну лють. Розізлився я на цього доктора Ватсона. Угу. Угу. Скільки в тебе карт? Скільки карт? Одна? Одна, так? Да? Добре. Це ж добре. Тоді ми... Біовульф атакує Шерлока. Без шансів. Ну, це проти тому помічника. Тому що без шансів. Да, це проти помічника, але одиничку тобі нанесли. І тепер маневр. І тепер... Мене нуль карт. Я розумію. В мене перша дія була атака, а друга маневр. Тому що в мене теж закінчилися карти. Раз, два. Пум-пурум-пурум-пурум. Раз, два. Отак. Ходи. Маневр. Угу. Б'ю тебе. Бий. 3. Після бою, якщо ви перемогли, подивіться руку вашого суперника. Добре, 3. Раз, два, три. В мене 8 одиниць здоров'я. Суперника. Одна лють і в мене решта звитяги. Ой. Угу. Ну, ходи. Хожу. Маневр. Ти не будеш її застосовувати? Хм? Ти не будеш її застосовувати? Я поки що не буду її застосовувати. Це точно не бачу в цьому сенсу. Маневр. Мені потрібно бажано б відійти тоді. Да? Ми йдемо. Раз, два, отак. У мене отсюди. Нуль карт. Я знаю. Я знаю. Так що ти робиш? Що я роблю? Я роблю другу дію. Золотий знаю, банкетний ріг. Робити. Я одну лють витрачаю на те, щоб взяти 2 карти. Раз, два. Так.
Угу. В принципі, все. Маневр. Маневр, так. Б'ю. Б'єш, так? Я тебе доб'ю. Я захищаюсь. Ой. Доктор Ватсон, так? Да, доктор Ватсон. Та яка різниця, він далекобійний, ти вже походив. Так, я не можу. Да, ти не можеш. Тоді ось так. Ну ладно, чотирун. В мене король війни. Під час бою витрати будь-яку кількість одиниць люті, збільшить значення цієї карти на 2 за кожну витрачену одиницю люті. А чи будеш ти це робити? А я зараз думаю, це ти мені нанесеш 2. Це ти мені нанесеш 2. Та в принципі, мабуть, і ти на 2 полікуєшся, Бог... я вгадаю. І Бог з ним. Добре, летить в мене 1, 2. Прилітає мені ще одна лють. Отак. Я лікуюсь. Так. Да. Добре. Добре. Маневр. Маневр. А карт в тебе ж немає, так? Да? Ні. Це ж просто круть! Я Але сказав. Тобі треба робити маневр. Однозначно, 1, 2. А карта? Я взяв карту. Точно. Атакую. Ну, бий. І мені здається, це перемога. Реально? Так, да, тому як? Що це доленосний бій. Це нарешті третя моя карта, яка прям ідеально спрацювала. Тому що тобі 4 летить. Ага. А після бою, якщо ви перемогли, візьміть 2 карти. Якщо ви програли бій, суперник бере 2 карти. Я переміг, беру 2 карти. Так в тебе скоро колод закінчиться. Ну, да, а в тебе життя. Все, я є готовий. Маневр. Угу. Ще один маневр. Угу. Я так подумав, що можна тебе просто виманити. Добре, маневр. Так. Може навіть щось мені підсилити. Чом би і ні? О, чом би і ні. Давайте, я... Підсилюю на 2. 1, 2, 3, 4. Ну і що? 1, 2, 3, 4. Угу. І Віглав буде бити? Ну. Захищаєшся? Ну, да. Готовий до бою. Після бою Віглав може помінятися комірками з Беовульфом. Вік живий, вік учиться. Якщо ви перемогли, ти переміг. Я? Я беру карту. Ну, ти ж переміг. Тому я беру карту. А я можу помінятися місцями, і я це роблю. Це не карта. Вона мені не подобається. Угу. Окей. Твій хід. Майстер маскування. Тобі одне поранення, тому що ми помінялися. Так. Да, мені одне поранення і ще одна лють. І маневр. Угу. Ходи. Добре. Добре. Маневр. Може, ти вже помер. Ігорю. Так. 1, 2. 1, 2. І давайте... Так, а ну дай я подивлюся твою колоду. Не можна. Я забороняю. Ти забороняєш, так? Ай, не дуже приємно. Не дуже приємно, але що робити? Але що робити? Я хочу Біовульфом атакувати пана... Давай. Я зараз думаю, чим. У мене одна карта. Добре, я атакую. Атакуй. Король війни. Під час бою витрати будь-яку кількість одиниць люті, збільшити значення цієї карти на +2 за кожну витрачену одиницю люті. +2 – це 3. +2 – 5. +2 – 7. Бай-бай.
Погана карта. Пробирай з гри. У мене ще одна така є. А я вагався епічну поему, епічною поемою тобі вдарити. Здобути одиницю люті під час бою, збільшити значення цієї карти на плюс один за кожну одиницю люті, яку маєте. Ну, вона б я не витрачаю, не і я не витрачаю. Да, вона б тебе не вбила, але б в тебе залишилася одиниця здоров'я, і в мене ще три люті для оцих карт. Ну, шансів в тебе не було. У мене ще був рівний Гренделю. І ще один. Да, в мене їх три. Я думаю, що шансів... А що в тебе за карта була? Ага, підтвердити підозру. Ну, в принципі, я на грані такий був. Ну, мені здається, що прям красиво зіграв. Біовульфа, в мене залишилося всього три карти. А, без шансів, епічна поема, ще одна, і натиск, і відвага. Але мені вистачило для того, щоб перемогти легендарного Шерлока Голмса. Повезло. Якщо ви ще не поставили вподобайки цьому епічному бою, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока. Пока-пока.